Досить детальну оцінку грі Михайла Мудрика дала чергова екс-зірка Челсі. Цього разу слово взяв Флоран Малуда, який, до речі, грав на позиції українця і здобув титули чемпіона Англії та переможця Ліги чемпіонів. Немає сумнівів, що Мудрик має потенціал стати гравцем вищого рівня. Я думаю, всі з цим погодяться. Як і з тим, що він має якості, щоб стати великою зіркою АПЛ. Думаю, щоб він почав усвідомлювати цей потенціал, йому потрібно контролювати свої емоції. Якщо він зможе це зробити, то він покращить своє володіння і зможе відігравати вирішальну роль у потрібних зонах поля. Йому потрібно покращити своє ухвалення рішення в останній третині. Я хотів би, щоб він став трохи впевненішим в собі. Я також хотів би, щоб він став трохи агресивнішим. З погляду своєї особистості та віри у свою здатність обігрувати гравців. Я сподіваюся, що він зможе досягти цих покращень, тому що він дійсно має потенціал, сказав Малуда в інтерв'ю.